9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Парламентська асамблея Ради Європи остаточно повернула всі права російській делегації. Напередодні ввечері це рішення підтримала більшість депутатів. На знак протесту частина українських представників залишила зібрання. Подробиці вчорашнього засідання парламентської асамблеї далі в сюжеті. Уперше 16-го року російська делегація у повному складі в ПАРЄ. Ще до голосування, яке остаточно поновило всі права представників Москви, там наголосили – жодної резолюції щодо окупації Криму та агресії на сході України виконувати не збираються. Головні лобісти повернення Росії до парламентської асамблеї – Німеччина, Нідерланди та Франція. Зняття санкцій у ПАРЄ не означає зняття санкцій ЄС. Ми лише хочемо, щоб розпочався діалог. Ми хочемо, щоб у Росії працювала моніторингова місія ПАРЄ. Ми маємо надати російській делегації право брати участь у сесіях і натомість очікуємо, що моніторингову місію пустять у Росію. Натомість противники наголошують, Росія не виконує жодного рішення ПАРЄ, а прощення Москви називають зрадою головних принципів Ради Європи. Гроші стали нашою головною цінністю. Голова ПАРЄ перетворила асамблею на дешеве шоу. Сьогодні стоїть питання про майбутнє Ради Європи. 70 років ми стояли на варті демократії, а тепер ПАРЄ стала на варті грошей. Ми дозволили одній країні диктувати всій Раді Європи, що робити, знехтувавши мільйони європейців. Про те, що саме гроші переконали європейців, певні і в українській делегації. Бо Кремль уже 2 роки не сплачує обов'язкових внесків і заборгував понад 70 мільйонів євро. У цій залі нам обіцяли, що російська делегація не повернеться, допоки не зробить якихось серйозних кроків назустріч. Нагадаю, згідно з резолюцією, лише відчутний прогрес може привести до послаблення санкцій. Колеги, скажіть, чи бачили ви прогрес? Може, я осліп, чи хтось інший? Росія не зробила нічого, аби повернутися до цієї зали. Нічого, крім шантажу та вимог до ПАРЄ змінити правила, аби повернути їх. На знак протесту ще напередодні частина делегатів від України залишили ПАРЄ. Частина колег такий крок засудила. Удивительними також є дії частини української делегації по демаршу з асамблеї. Мені здається, треба визначитися, нам подобається Європа чи нам не подобається Європа. Ми туди рухаємося чи ми не рухаємося. А демаршем нічого не вирішиш. Права російських делегатів відновили повністю і без жодних санкцій. У тексті резолюції лише йдеться, ПАРЄ закликає Москву звільнити 24 полонених українських моряків, співпрацювати з міжнародним слідством щодо катастрофи рейсу MH17 та щодо розслідування убивства Бориса Німцова, допустити моніторингову місію та виплатити всі заборговані внески. А повноваження 4 російських депутатів, які підпадають під персональні санкції, перевірить Венеційська комісія. Анастасія Крилата, Олексій Пшемиський, Вадим Свиридонов. Новини телеканал Інтер. Перший етап відведення сил від лінії розмежування. Українські військовики відійшли від однієї з позицій в околицях Станиці Луганської. У Генштабі повідомили, все зробили згідно з мінськими домовленостями. По обидва боки процес фіксували представники моніторингової місії ОБСЄ. Дотримання сторонами умов на цій ділянці вони відстежуватимуть декілька днів. Однак відведення військ супротивника в організації поки що не підтвердили. У заяві на сайті ОБСЄ лише висловлена готовність контролювати процес. На виконання мінських домовленостей сьогодні підрозділ Збройних сил, який займає оборону на ділянці дороги Станиця Луганська, Луганськ, відійшов згідно встановленого сигналу займаємих позицій. Тим самим Збройні сили виконали повністю перший етап розведення сил і засобів на зазначеній ділянці. Спецпредставник Держдепу США з питань України Курт Волкер написав у Твіттері, що після кроку України Росія зобов'язана вжити відповідних заходів для припинення вогню, включно з виведенням важкого озброєння і роззброєнням незаконних збройних формувань. На Полтавщині упав дельтаплан. 2 людей загинули. Трагедія сталася сьогодні о 6 ранку поблизу міста Кобиляки. Літальний апарат упав на соняшникове поле. Про це нас повідомили в Держслужбі з надзвичайних ситуацій. Особи загиблих і причини аварії зараз іще встановлюють. Безкінечне правосуддя. На Черкащині досі триває слухання у справі про вбивство журналіста Василя Сергієнка. За 4 роки помінялися вже 5 суддівських колегій, і лише 2 з них спромоглися розпочати слухання по суті. У
Ось так учора зранку заходили в приміщення Городищенського районного суду громадські активісти та родичі убитого у 2014-му журналіста Василя Сергієнка. Вдували, не стримуючи сльози, дякує за підтримку. Ви знаєте, я не уявляю, як би я витримала цей марафон, якби не ви, якби не Олег. Тому що це неможливо морально і навіть фізично. На цьому засіданні Городищенський суд мав укотре обрати звинуваченим запобіжний захід. Четверо із шести підсудних уже четвертий рік перебувають у СІЗО. Перед минулим засіданням один із них таємно зголосився співпрацювати зі слідчими ГПУ і свідчити на замовника вбивства. Та головуючого у справі суддя тоді оприлюднила цю інформацію. Наполягаю про розголошення даних до судового слідства. Ніяких клопотань і пояснень в межах цього кримінального провадження я, як не учасник даного судового засідання, не маю права давати. Утім, суддю за це не покарали. Друг загиблого журналіста каже, співпраця підсудного зі слідством могла б поставити крапку у справі. Олег переконаний, тепер після такого розголосу обвинувачений навряд чи піде на це. Наскільки я пам'ятаю, в суді він відмовився від свідчень. І це саме тому, що зроблено було все, щоб він замовк. За даними громадських активістів, замовник убивства Василя Сергієнка – один із нардепів. Вони впевнені, вплив на суддів і слідство з його боку просто шалений. Захисник обвинуваченого в організації злочину Олександр Шадрін каже, його підопічний організувати викрадення та вбивство Сергієнка не міг, адже багатьох своїх співучасників по справі навіть не знав в обличчя. Йому, наприклад, Недобалюк заявив в суді прямо. Йому інкримінують разом із Мельником участь в організованій в злочинній організації. Але вони вперше побачились на суді взагалі. Як таке можливо, що вони є членами одного сійкого злочинного групування? Хоча під час зустрічі у залі суду обвинувачені обіймаються та вітаються між собою, немов давні друзі. Під час засідання головуюча суддя забороняє знімати на камери звинувачених, а адвокат Шадрін взагалі вимагає видалити журналістів із зали. Заспокойтеся, присядьте і дайте можливість суду працювати. Ви піднесли рішення видалити залу засідання. Чому воно не виконується? Ви, захисник, не маєте права керувати процесом. Суд затягнувся майже на 8 годин. Неочікувано для всіх, судді відпустили під домашній арешт двох обвинувачених у викраденні журналіста. Сьогодні ж, обурені таким рішенням, активісти вже готують акції протесту. Гліба Грилов, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини телеканал Інтер Черкаси. Держава має лобіювати інтереси підприємств, щоб вони розвивалися та виходили на нові міжнародні ринки. Про це під час відвідин харківського Турбоатому заявив співголова партії «Опозиційна платформа за життя» Юрій Бойко. За його словами, в Україні більшість заводів збанкрутувала через високі податки і закриті ринки, і відродження таких підприємств дасть змогу відродити українську економіку. Завод, його колектив сумів устояти в складних умовах, перевооружитися, модернізуватися, утриматися в ринку, наростити производство. И вот на этом заводе можно подать пример, как надо работать для того, чтобы обеспечить рост производства, обеспечить рабочие места. И я считаю, что государство должно помогать таким предприятиям, лоббировать их интересы на внешнем рынке, защищать внутренний рынок, чтобы товары, которые производятся здесь, покупались, турбины покупались нашими энергетиками. Я очень доволен посещением, потому что вижу, что есть примеры, есть вообще на что равняться. Масштабне поповнення у лавах військових медиків. Майже 80 випускників Івано-Франківського національного медуніверситету склали присягу на вірність Україні. Про тих, хто дбає про здоров'я військових, а під час війни рятує поранених, у наступному сюжеті. У центрі Івано-Франківська шикуються юнаки та дівчата. Замість однострою на них – білі халати. Станіслав – студент 5-го курсу Івано-Франківського медуніверситету. Розповідає, стати лікарем мріяв з дитинства. Та коли вступив до закладу, в країні якраз почалася війна. Тож паралельно взявся вивчати ще й військову справу. Як наші хлопці служать, як вони проводять свій вільний час. Тобто ми це все вчили, бачили на власні очі. Є певні аспекти, є стосовно надання невідкладної допомоги саме на полі бою, є свої нюанси. Тобто так, нас цього окремо навчають, і по цьому окремі дисципліни. Відповідно, ми вже зараз можемо сказати, що ми знаємо, як це все робиться. Присутність військових лікарів в армійських підрозділах наразі необхідна. В Україні таких спеціалістів не вистачає. Воно було завжди потрібно, а сьогодні воно найбільше потрібно. Ми сподіваємося, що воно все закінчиться, але
в запасі такі люди мають бути підготовлені професійно, які будуть проходити в подальшому ще воєнні збори, ну, ще перепідготовку. Урочиста мить. Медики один за одним складають військову присягу. Я, Денисюк Максим Вікторович, вступаю на військову службу і урочисто присягаю українському народові бути йому вірним і відданим, обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність. Сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок. Присягаю ніколи не зрадити українському народу. Вітаю вас прийняття військової присяги. Служу українському народу. Стати військовими лікарями зголосилися майже 80 молодих людей. Ми навчаємо, знаєте, це і питанням тактичної медицини, в основному відповідно до вимог НАТО. Ну і, звичайно, питання, вони вивчаються і військову тактику, військову топографію. Багато випускників вже отримали запрошення на роботу у військові частини. Решта планують продовжити навчання у військовій медичній академії, щоб стати професійними військовими медиками. Анна Філь, Жанна Дучак, Зиновій Автанас, телеканал Інтер, Івано-Франківськ. У Львові порахують вуличних котів. Шукатимуть пухнастики волонтери. Досвід українців вже готові прийняти у 15 країнах світу. Як рахують і що далі чекає на чотирилапих? Дивіться далі. Волонтер Олена у бабіч дороги. В тіні під кущами шукає вуличних котів. Перехожі підказують, де живуть пухнастики. Нам треба зареєструвати їх в базу. Там є 8 котів. Де там? Давайте. Так вони будуть шукати котів. Ну, ми будемо зараз шукати, і нам треба їх в базу. 8 котів живуть біля гаражів за будинками, показує місцева жителька. Вона разом із сусідами тричі на день їх підгодовує. Кицюнь, вона йде на руки, ходи сюди, моя малесенька. Моя малесенька, ну йди сюди, ну не бійся. А що, вони пропадуть? Вони пропадуть. А їх шкода, бо сама має 2 кота. Я не годен інакше. Вони все їдять. Зубку їдять, борщ їдять, гречку їдять, все їдять. Олена фотографує мурчиків та вносить до спеціальної програми в телефоні. Фотографія. Тепер ми вибираємо, що це є кіт. Вони, як правило, якщо не домашні, нічийні, не стерилізовані, не власницькі, це є кошеня. В анкеті також обов'язково треба вказати породу і чи не травмована тварина. Лише після цього інформацію бачать інші волонтери. Їх у місті працює 78. Шукати котів непросто, каже Олена. З огляду на свою кіцьку, то я знаю, що вона зараз би вже щось поспала би, але в тіньку, не на жарі, не на сонці. Тобто і треба шукати десь такі. Під машинами дуже люблять, та це їхнє найкраще місце ховатися. Ще десяток котів волонтери знайшли на іншій вулиці у дворі житлового будинку. Спеціальну програму для їх підрахунку розробили айтішники зі Львівщини. Ніхто не знає, скільки котів проживає в тому чи іншому місті. Мета – розробити механізм, який нам покаже, скільки тварин потрібно стерилізувати, як інтенсивно потрібно затрачати зусилля на їх прилаштування, вакцинація від сказу, адже це все безпека наших містян. Рахувати львівських безпритульних котів волонтери будуть ще 4 дні. Гліб Аврьов, Христина Гашенка та Юрій Голубінка. Новини телеканал Інтер, Львів. Комітет Палати представників Конгресу США підтримав законопроєкт про санкції на постачання обладнання для російських трубопроводів. Про це повідомляють на Фейсбук-сторінці посольства України у США. Документ спрямований саме проти газових проєктів Кремля та не зачіпає інтересів інших. За його ухвалення виступають і демократи, і республіканці. Якщо у липні законопроєкт підтримає Палата представників, то є всі шанси, що вже у серпні його проголосує Сенат і підпише Дональд Трамп. У літаках Boeing 737 MAX виявили новий недолік. Про це повідомили Федеральному авіаційному управлінні США. Про що саме йдеться, не поточнюють. Повернення літака в експлуатацію поки що відклали. Нагадаю, раніше понад 400 пілотів подали колективний позов до компанії Boeing. Вимагають компенсації за приховування недоліків цієї моделі, що призвело до масштабних авіакатастроф в Ефіопії та Індонезії. Та, як наслідок, до заборони польотів у багатьох країнах. Компенсація за Голокост. Державна залізнична компанія Нідерландів заявила про виплату десятків мільйонів євро постраждалим від Голокосту та їхнім родинам. Під час Другої світової компанія заробила мільйони на доправленні єврейських родин до нацистських таборів. Із понад 100 тисяч перевезених євреїв вижили лише 5 тисяч. Уцілілі після Голокосту отримують по 15 тисяч євро, а члени родин загиблих – від 5 до 7 тисяч.
Шопінг по-новому. Французи вже ходять по покупки із розумними візками, які впізнають свого господаря і возять усі його пакунки. Чи є в такого помічника недоліки, розповість Анна Філь. Парижанка Женев'єва ходить за покупками з надійним помічником. Це роботизований візок, який ніколи не втомлюється і не квапить свого власника. Цей пристрій не змінить того, як я зазвичай скуповуюсь у магазині. Але він дуже допомагає, тому що мені не треба нічого носити в руках. Він усе відвезе додому сам. Такі роботи стануть у пригоді літнім людям і тим, кому складно носити важкі пакунки. Адже самостійно доставляють покупки за потрібною адресою. Візок обладнаний геолокацією, навігаційним лазером і картами. Завдяки заздалегідь розробленим маршрутам він доставляє речі з пункту А в пункт Б. Автоматизовані візки на великих складах і підприємствах уже давно не дивина. Вони працюють 24 години на добу і не бояться травм на виробництві. Тож спершу розумні візки призначалися для перевезення вантажів на складах. А їхні розробники з компанії у передмісті Парижа зосереджувалися передусім на питанні безпеки. Якщо автомат помічає перед собою перешкоду, умить зупиняється. Робот завжди рухатиметься слідом за однією людиною. З іншого боку, якщо він опиниться в натовпі, то не зможе рухатися далі, тому що ми запрограмували його так, аби він ні на кого не наїхав. Це своєрідний безпековий бар'єр. Виробники вже продали понад 500 розумних візків і нині працюють над кількома проектами для підприємств. А нещодавно уклали контракт з відділенням американської компанії Amazon. Анна Філь, новини, телеканал Інтер. Вулицями японського міста Осака, де в п'ятницю розпочнеться саміт Великої двадцятки, прогулялися Дональд Трамп і Кім Чен Ын. Щоправда, не справжні. Це актори з Австралії, двійники американського і північно-корейського президентів. Вони фотографувалися з фанатами, частувалися місцевими делікатесами. Самого Кім Чен Ына на зустрічі G20 не буде, а очільник США приїде у п'ятницю. Інші світові лідери почнуть прибувати вже сьогодні. Шістьох рідкісних мексиканських вовченят показали у зоопарку Мехіко. Народилися вони у травні, та лише нині починають вивчати усе довкола. Тварин цього виду майже повністю винищили фермери у 70-х роках минулого століття. У дикій природі таких вовків лишилося тільки близько двох десятків. Зате в неволі вдалося вивести 240 особин. Як розвиватимуться події, дивіться вже у випуску о півдні, а в мене поки що все. Гарного вам дня і до зустрічі завтра зранку.